поставили підпис на судовій повістці. Так. Ви відмовляєтеся отримувати подпис? Спочатку, будь ласка, я Плотніков Микола Ігорович, він Бяльський. Ну, я Віталій. Знаю. Ми... А ви скажіть хто? Шалудько Вікторія Віталіївна. Ви помічник? Секретар судового засідання. Так, так, слухаємо вас ще раз. Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтесь отримувати судову повістку? Скажіть, будь ласка, що це таке? Спочатку. Це ви попросили видати копію судової повістки. Ми вам її завірили належним чином відносно того, що ви просите видати. Те, що ми направили скаржнику по справі про повідомлення судового засідання. Ви попросили видати. Да. Ми вам завірили належним чином копію судової повістки, яка направлена скаржнику, і ми хочемо вам її вручити на ваше прохання. Ви відмовляєтеся? Добре, там немає підпису судді і немає печатки, так? Тут є підпис посадової особи, яка виконувала цю судову повістку. Так. Інструкцією з діловодства не передбачено, щоб суддя підписувала судову повістку. Так. Якщо ви хочете якусь офіційну відповідь, на коли призначено розгляд вашої скарги, будь ласка, напишіть заяву, зверніться з цією заявою до канцелярії суду, в цьому кабінеті. Добре. Розумієте, чому не виконується термін 72 години? Ми не призначаємо розгляд справи. Будь ласка, зараз можна звернутися до судді, щоб він... Ви скаржник? Я скаржник. Будь ласка, знімати мене не потрібно. Вам це... Ми маємо право знімати будь-де, будь-кого. Ви скаржник. Скажіть, будь ласка, ви хочете, щоб слідчий суддя... Скарга моя. Добре. Щоб слідчий суддя розглянув вашу скаргу, чи ви хочете конфлікту? Конфлікту я не хочу. Я хочу, щоб слідчий суддя... Вам секретар роз'яснив, що судові повістки виконуються секретарем, підписуються секретарем, і судова повістка направлена вам за вашою адресою. Так, забирайте ваш паспорт. Добре. Не передбачено, нічим не передбачено, що судові повістки підписуються суддею. Я зрозумію. Ваша честь. Вам потрібно дізнатися дату судового засідання. Вам може бути вручена судова повістка. Ваша честь. Ще одна судова повістка. Ви хочете прийти, чи ви яка ціль? Ваша честь, ціль така. Я звернувся зі скаргою на бездіяльність слідчого. Добре, ваша скарга буде розглянута. Вона повинна розглядатися на протязі 72 годин згідно КПК. Чи я щось помиляюся? Дивіться. Я зараз показую мій графік роботи. Ваша честь, я розумію, що у вас дуже щільний. Ні, подивіться, будь ласка, у мій щоденник і скажіть, будь ласка, ви згодні, щоб ми з вами зустрічалися о 12 годині ночі? Подивіться. Ні, я хочу, щоб ви подивилися ваша на мій графік. Я розумію, що у вас дуже щільний графік. Щільний графік. Але я хочу розглянути, щоб виконався закон. Бо коли я подаю скаргу 9-го числа, а мені через місяць... Опустіть, будь ласка, очі і дивіться, що в мене в щоденнику навіть нікуди все це поставити. Я кожного дня додому йду о 10-й, об 11-й вечора. Я фізично не можу, коли змогла, тоді я вам і призначу. Ви зрозуміли? Ну, це мене... Я розумію, що у вас дуже щільний графік, я поважаю вашу роботу, щоб я якісно розглянула? Але я вважаю, що треба виконувати закон. Ви хочете, щоб я якісно розглянула вашу скаргу? Ну, якщо вона призначається через місяць, це вже не якісно. Бо не виконується рішення суду, я подаю... На жаль, в нас зараз працює тільки 8 суддів в суді, замість 30... Ну, це ж не моя проблема, ви ж розумієте, це ж не моя проблема. Ви хочете сказати, що це моя проблема? Ну, може, це не ваша проблема, це проблема суду, добре. Проблема держави. Це проблема держави. Давайте будемо толерантні один до одного. Добре? Ваша честь, я не можу бути толерантним, бо в мене забрали все майно і не повертають. Я зрозумію. Я вирішу ваше питання згідно чинного законодавства. Я до кожної людини підходжу індивідуально і можете спитати по району, по нашому, хто така суддя відбувається. І що вона робить для людей. Добре? Так. Скажіть, будь ласка, що вам треба, щоб... Я вас дуже прошу призначити раніше розгляд моєї скарги, бо вже всі строки вийшли, і я не хочу ніяких конфліктів.
А слідчий вже повідомив. Ми ж направляємо слідчому, щоб слідчий дивився до слідчого. Давайте так. Ну, як показує практика, слідчий не... Це не обов'язково, щоб він був присутнім. Не приходить у судове засідання. Я вже стільки скарг подав. Нагадайте мені, будь ласка... Прізвище? Ні. Текст вашої скарги. Я ще жодного засідання не бачив, а я вже таких скарг подав, щоб слідчий з'являвся туди. Можете сказати, що він є слідчий, якщо не слідчий? Вимкніть, будь ласка. Для чого? Ну ви ж зараз виконуєте повноваження. Я зараз, я просто ознайомилась з текстом. Будь ласка. Все буде нормально. Так, зараз я можу розпочати наступне судове засідання, бо я порушую права інших людей. Я розумію, я просто не можу зрозуміти. Я не можу раніше розглянути, бо я повинна спати, розумієте? Я розумію. Я повинна спати в цьому житті, хоча б 7 годин, розумієте мене? Я все розумію, я теж повинен спати, але так. В мене це не виходить. Розглянемо вашу заяву в одному засіданні, добре? Добре. Коли? Скажіть, будь ласка, ви зараз знімаєте мене чи ні? Це ж дуже... А на якій підставі? Я ви на службі зараз чи ні? Так. Ви працюєте, працівник суду? Ну мене це не влаштовує. Ви знаєте, що ви порушуєте мої права? Що я маю права, як громадянин, а ви маєте обов'язок. Ви порушуєте мої права без дозволу, ви знімаєте мене. Тому що я спитав, ви сказали, да, я знімаю. Будь ласка, пустіть камеру. У мене не включений навіть телефон. Я не про те, я спитав, ви казали, я знімаю, ви сказали. А може я... Ви не маєте права знімати. Я маю право, а ви не маєте, тому що у вас обов'язок, а у мене права. А пустіть, будь ласка, телефон. Ось, подивіться, бачите, що я вас знімаю? Я ж спитав вас. Я спитав, ви дали відповідь. Я знімаю. Ну, пан буде так. Так це не можна робити. Скажіть, будь ласка, ви відмовляєте судову повістку отримувати? Ми не відмовляємося. Будь ласка. Зараз він закінчить розмову. Давай, розпишіться. Зразу, коли мені сказали 5 числа, я зразу сказав, що це таке. Мені сказали, всі вопроси до судді. Тут я прийшов до вас з вопросом. Давайте так. Добре. У мене вже не залишається іншого виходу, як звертатися. Віка, повідом, будь ласка, телефонограмою слідчого. Слідчий завтра. А хто слідчий? Хто слідчив вас? А там внесення до ЄРДР. Завтра в мене засідання в Луганському суді. Я призначаю. Право тільки що, Івана Юрійовна, час, ми призначимо. Час. Але дивіться, нам телефонограму буде канцелярію управління поліції, чи як там. Так. Скільки ми завтра засідання? Пам'ятаю. Коли у вас засідання? У мене засідання, я не зрозумів, на машині записано. Коли у вас засідання? Не пам'ятаю, так, завтра. Ну, в першій половині дня. Значить, на другу. 17 година, добре, влаштовую. 17 година, завтра. Будь ласка, можна заяву на смс-повідомлення своє. Розгляд вашого заяви. Вас це влаштовує? Завтра влаштовую. Зараз мені нададуть повістку, чи я заяву напишу, щоб це мене повідомлено зробили? Нічого, зараз ви просто розпишетесь в тому, добре, що ви знаєте про місяць час розв'язку. Добре, це мене влаштовує. Все, більше, тоді повістку вам не буде. Судову повістку вам потрібно? Зараз... Ми випишемо, зараз судову повістку. Зараз випишете, я почекаю, щоб ви проводили інші судові. Судова повістка попередня для першу дату ви просто ви будете отримувати? Те, що я вперше призначу. Навіщо? Не треба. Нехай розпишеться на завтра і все. Значить, розпишіться, зараз випишемо судову повістку на завтрашню дату і отримаєте. Це просто розписка, судова повістка. Це не судова повістка. Або судова повістка, або смс-повідомлення. Цього не треба. Ми чекати коридор. Чекаємо. Все, дуже дякую за плідну розповідь.